Ми проводимо їм допомогу, зокрема харчуємо в соціальній їдальні, даємо гуманітарну допомогу. Єдине, в мене прохання до наших вимушено переселених осіб, тому що вже зустрічаються непоодинокі випадки. Ну, серед деяких з них, що ну я би не сказав, що вони аж так дуже сильно потребують гуманітарної допомоги, але вже починають приходити наші волонтерські пункти, там де ми роздаємо, і починають розказувати, от чого вони так мало даєте, де ви маєте то-то, то-то, то-то давати. Ну, нагадую вам всім. Ми вам допомагаємо. Це є волонтерська допомога. Ми нікого не обділяємо. Є у нас соціальна їдальня. Люди їдять за мінімум коштів, дітей харчуються безкоштовно, навіть якщо треба, підходять і ще й дають. Так що, будь ласка, ну не висловлюйте там свої певні претензії до наших все ж таки волонтерів, які дійсно стараються як можуть, щоб вам допомогти. Що, ну, це не всіх стосується, звичайно. Це у нас є такі певні визначні, які сьогодні робили певні скандали по школах. Так що, будь ласка, ну більше такого не робіть і не ображайте тих людей, які вам хочуть дійсно допомогти. Так, на жаль, так само сьогодні у нас далі чомусь палять масову траву. Мешканці, ну я вас не розумію, чесно кажучи, хто спалює траву. Це дійсно якась диверсія. Для чого ви це робите? Якщо ви ну не поважаєте ну людей, то хоч тих тваринок пожалійте. Ви просто не уявляєте, скільки там гинуть тих маленьких тваринок. Так, далі. Сьогодні ми далі продовжуємо роботу по підтримці наших Збройних сил України, внутрішньо переселених осіб, відправці різ багатьох гуманітарних вантажів в міста, які потребують гуманітарної допомоги. Дійсно, дуже багато роботи зроблено. Ще раз, кожен раз буду дякувати всім нашим волонтерам, всім нашим благодійникам, всім нашим працівникам, які долучаються до цієї благодійної справи. Ваша робота, ну, Бог бачить вашу роботу. Звичайно, що ми маємо розуміти, що те, що ви робите, це величезна подяка вам всім.